кисельник буде давати? А що їх візьмуть? Не знаю, не кажуть. Не кажуть? Я їм не цікавлюся. А чого? Та яка різниця? Беруть та беруть. Це старший інспектор Віктор Ціліцінський, чоловік почесний донор. Кров'ю ділиться ще з 1996 року. Каже, що донорство корисне для здоров'я, а ще може врятувати чиєсь життя. Зараз кров потрібна і для бійців наших, які в АТО, і для маленьких дітей, які зараз потребують цю кров. А це теж старший інспектор Володимир Казів. Він у донорстві новачок, кров здає втретє. Каже, що робить це із патріотичних міркувань. Здаю кров для наших бійців, які знаходяться в АТО, кому необхідно, хто поранений. Сьогодні у нас така добровільна здача крові. Усього добровільно здали кров півсотні правоохоронців-даїшників на чолі з керівником відомства Дмитром Києвим. Його вклад – 250 грам свіжої крові. Не боліть? Нормально. Все нормально. Да. В рамках проведення всеукраїнської акції безпеки дорожнього руху підрозділи ДАІ здають кров для учасників дорожньо-транспортних пригод та учасників АТО. На станції переливання крові такій ініціативі тільки раді. Кажуть, що державтоінспектори – надійні і здорові донори. Сьогодні тут планують зібрати близько 20 літрів крові. Існує наш госпіталь, ви знаєте, воєнний, і там є дійсно, ну, принаймні так, до 100 чоловік є завжди, які ці поранені бійці, які поступають з зони АТО. Так що, ну, на тиждень, я не знаю, по 3-4 рази звертання, це точно. Донорство – процедура абсолютно безболісна і корисна для здоров'я, переконують лікарі. Кров можна здавати кожних 60 діб. Це дає змогу не тільки очистити організм, а й врятувати чиєсь життя. Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.